Пані Ірина, от не вважаєте ви, що от ми зараз чуємо дуже такі цікаві меседжі від, наприклад, адвокатів Трампа, які заявляють, що багато мільярдів доларів американські чиновники за допомогою українських чиновників з України вивели на свої офшорні рахунки, що вони вкрали гроші і також українських громадян. І доходить дуже різна інформація. Ми зараз бачимо, що Демократична партія хоче скинути зовсім Трампа, об'явити йому імпічмент, і для цього теж використовує якісь от українські сценарії, тобто якась дивна ситуація. Але, тобто, ми ж розуміємо, що дійсно зі Сполучених Штатів бок України постійно був такий потік грошей, і дійсно ці гроші, вони кудись зникали, і собственно, ніхто їх не бачив ні в економіці, ні в наших олігархів. Тобто, конкретні люди бачили. Ну, мабуть, хтось бачив, але десь конкретно, ну, тобто, в принципі, ця схема має місце на існування, тобто, якщо ми розуміємо, що українські чиновники теж були у цій схемі по розкраданню України і якимось чином виводу цих грошей. І американські чиновники теж могли бути до цього причетними. Не вважаєте ви, що все ж таки такі от скандали корупційні, вони висвітлюють і корупційні процеси щодо обкрадання саме України? Ви знаєте, ну в цьому питанні сперечатися я не бачу. Нема питання для суперечки, тому що я повністю з вами погоджуюся. Але з другого боку, ця ситуація нам відкрила Сполучені Штати Америки. Адже ще рік, два-три назад в уяві обивателя Сполучені Штати – це був такий влада Сполучених Штатів, один єдиний моноліт. А тепер ми зрозуміли, що там іде боротьба політична, не дитяча. І зараз цю боротьбу почали підтягувати якісь українські речі, якісь українські скандали, висвітлювати те, що, в принципі, стало важливим для боротьби там. Трампа з його адміністрацією, скажімо, з іншою владою. Але на відміну від України, в них хоч і проходить така от боротьба, так, між гілками влади, а вони все-таки зберігають зовнішню, одну зовнішню позицію, стараються на міжнародній арені, що, в принципі, хотілося б, щоб і в нас так було. То в нас, знаєте, одні заявляють одне, другі, друге, третє, третє. Ще повертаючись до посла, забула сказати таку одну маленьку деталь, можливо, вона буде важливою в інших темах, які він буде там обговорювати, що він буде представляти, він ж буде озвучувати там українську думку. Він же ж був представником ООН, України в ООН свого часу, і заявив про себе, був такий, можливо, ви навіть пам'ятаєте, мало не скандальчик, коли він сказав, що тристоронню контактну групу треба обов'язково перенести з Білорусі, він мав дуже багато критики, що вона не повинна проходити в Мінську. І на основі цього навіть був такий невеличкий скандал на такому серйозному рівні. Ну от і бачимо, як він себе проявить на цій арені як дипломат в Сполучених Штатах Америки. А от як ви вважаєте, тобто в очах українців Сполучені Штати їм малювали таким союзником, партнером, які гроші постійно дядя в Україну такий, вкладають, які ну спати не можуть, коли в Україні є проблеми, і присилають якихось людей, хочуть добра, таке інше. А зараз ми бачимо ситуацію, коли, по суті, американські чиновники, якщо вірити, звісно, ЗМІ та адвокатам Трампа, вони просто розкрадали цю допомогу і ділили між українськими чиновниками та американськими. Ми бачимо, коли українські ресурси, українські гроші, український народ теж якимось чином, я так розумію, теж обкрадали і виводили гроші. Тобто ми розуміємо, що ці казочки про допомогу, таке співпрацю та партнерство, вони були казочками, а не якоюсь правдивою інформацією. Ну, ви вважаєте, як це може вплинути на відношення України та Сполучених Штатів, коли викриваються такі пікантні речі? Глобально ніяк. Тому що завжди в Україні будуть політики, які захочуть, щоб в них далі вкладали гроші. Ну, якщо не конкретно в них, то в їхні проекти, в їхні фонди, в їхні якісь організації, щоб отримувати гранти. По суті, знаєте, ми завжди ставимо, що це так добре, гранти, грантові організації, щось розвивається в Україні, якісь громадські рухи. Але разом з грошима до нас приходить ідеологія. До нас приходять цінності певні, певні погляди на життя. І люди, інтереси, які виховуються в цих грантових організаціях, а хто там виховується? Майбутні політики, майбутні серйозні громадські діячі. У них вже голова побудована на певних ідеологічних засадах, таких, як треба, припустимо, тим же Сполученим Штатах Америки. І це, тобто, я хочу сказати, що безплатними гроші не бувають, вони тільки в мишоловці. Якщо американці, такі прагматичні люди, вкладають гроші в якісь речі в Україні, то вони вкладають з перспективою щось отримати навзаєм пізніше, нехай після якогось часу, з розвитком і так далі. Подивіться, за яке представництво, так би мовити, представників грантових організацій зараз в парламенті.
ну, ціла група монолітній фракції. І однозначно, що вони будуть свідомо чи несвідомо, навіть може бути і несвідомо, а відстаювати ті інтереси, які от в їхній уяві, навіть уяві, не будемо казати про якийсь тиск, про якісь побажання, просто сформовані. От вони вважають, що це от є світова цінність, це є традиційна європейська цінність. Вони так знають, вони так думають, їх так виховують. І вони будуть це все втілювати в українське життя. Наскільки українцям це потрібно з нашою ментальністю, це вже питання десяте. Можливо, ці цінності хороші, можливо, вони погані. Але як вони на нас відіб'ються, це велике питання.